Відео. Хто хоче більш мощнішу горілку зі стандартними цими настройками, потрібно всього-навсього замінити вентилятор. Зараз ось цього вентилятора. Тобто він точно такий же, 92 мм, але він слабший, він всього-навсього 2 Вт. 3000 обертів, це 5000 обертів. Тобто в мене перемикач. Накину зараз акумулятор. У нульовому положенні він крутиться десь точно так же, як оцей, а в максимальному 5000 обертів він крутиться. 5000 обертів. Цей 3000. І цей ще не самий максимальний. Є ще 3,5 ампера. Це ще 3 рази мощніше, ніж оцей. То взагалі цей 25 мм, цей 38 мм. У його вже йде справляюче повітря. Такі направлення. Зараз я його витягну, покажу вам. Це, що я ставлю, це до літри масла. Ну, літр, 1,5 максимум випалює. Тобто і потужність там кВт 12 максимум. На цьому вентиляторі вже побільше. Він йде товщий. Мощна кричатка. Ось його характеристики. Треба під його робити товщу вставку. Але гріє він в 3 рази. Пробивка постоїть трошечки. Красно внутрі все. Там все красно. Чаша з ідеальним горінням. Тобто повністю біла, вся внутрі. Нагар тільки тут чуть-чуть чорненький. Це все біле. Там теж біле. Такий повинен бути нагар. Якщо буде такий нагар, то не буде ніякого нагорання, нічого. Знизу взагалі чисто все. Ну, там ззаді він трішечки копоть. Ну то таке. Все нормально. Це ідеальне горіння.